Вітаємо, друзі! Ви дивитесь Лемко Ньюз, найактуальніші новини із лемківського світу. І з вами я, Наталія Кухар. Як лемки й бойки разом святкували Великдень? Через карантин цього року у Львові не проводили масових заходів на Великдень. Проте лемки, бойки та нацянці влаштували камерне спільне святкування Великодня. У гості на святкування завітали представниці музичної майстерні «Гурба» і заспівали декілька веснянок та гаївок. А особливо всім запам'яталися ранцівки, які є окремим жанром. У родини Дровняка. 21 травня ми мали 126-ту річницю народин Епіфанія Дровняка, відомого лемківського маляра, якого більшість з нас знає як Никифор. З цієї нагоди організатори Лемківської ватри в Ждині презентували 20-хвилинний документальний фільм, який був записаний в рамках 38-ї Лемківської ватри в Ждині. У ньому йдеться про судові перипетії, нагробну плиту, таблицю на будинку музею і пам'ятник артиста. Також тепло вже прийшло, і ми провели свої перші лемкоспіви недавно біля Дровняка і плануємо робити ще, тому слідкуйте за повідомленнями на нашій сторінці в Фейсбуці і приходьте до нас теж. Перенесли кермиш у Вільхівці на осінь. Організатори перенесли термін запланованого на 22-23 травня 2021 року 31-го лемківського кермишу у Вільхівці. Кермиш відбудеться в першій половині вересня. До слова, у Вільхівці продовжують традицію лемківських кермишів, які до часів Другої світової війни відбувались чи не в кожній парафії регіону. Зараз на всю Лемківщину кермиш у Вільхівці один. На нього з'їжджаються люди з-за сусідських гір, сіл і потоків. Створено цифровий архів «Народні пісні України» Folk Songs of Ukraine. Українсько-канадська співачка, етномузиколог, музикант гурту «Балаклава Блюз» і «Lemon Bucket Orchestra» Марічка Марчик презентувала онлайн-архів старовинних українських пісень. Архів «Народні пісні України» було відкрито для вільного перегляду в понеділок, 17 травня за адресою folkukraine.com. На сайті представлені пісні 14 етнографічних регіонів, включно з Кримом. Кожен регіон репрезентовано 10 жанрами – пісні весняні, зимові, релігійні, побутові, жартівливі тощо. Головна частина матеріалів складається з народно-пісенних архівів лабораторій етномузикології Національних музичних академій Києва та Львова, а також приватних архівів фольклористів, записаних переважно у період з 70-х років ХХ століття по сьогодення. З піснями із Лемківщини ви можете ознайомитись в рубриці «Карпати». Лемко Running Club. У Лемко Running Club нове досягнення. Команда клубу взяла участь у забігу Burning Heads 2021, організаторами якого є Ukrainian Trail League. Змаг відбувся у мальовничій місцині – село Лебедівка, Одеська область, серед лиманів та пісків. Учасники пробігли 24 кілометри, мій чоловік бігав 45. Це стало ще одним кроком до Лемковина Ультра Трейл. А ми нагадуємо, що всі бажаючі можуть долучатися до Лемко Running Club. Інтерв'ю. Центр пограниччя розпочав запис усно-історичних інтерв'ю переселених з території Закерзоння українців. Недавно дослідники центру спілкувалися з мешканцями села Лозова Тернопільської області, що були примусово депортовані з Лемківщини. Хто з Лемків хотів би дати інтерв'ю, просимо зголошуватися в центр пограниччя. Нова книжка. У львівському видавництві «Апріорі» виходить книжка «Панонське чудовисько» Миколи Шанти. Автор – представник бачванських руснаків, найдавнішої української діаспори, що 275 років тому переселилася на Балкани, у Воєводину. Це роман про їхнє складне ХХ століття, дві війни, Другу світову і війну 90-х у Югославії, де ця нацменшина завжди опинялася жертвою сильніших сторін, весь час перебуваючи поміж двох вогнів.
Через призму Росинської громади читач має змогу побачити історичне тло воєн на Балканах та поставити перед собою віковічні питання про людську гідність і мораль, про долю особистості, яка не з власної волі опинилася поміж вогнів ворогуючих націоналізмів. Переклав книжку із сербської мови відомий український письменник Андрій Любка. Лемківський стрій. У Музеї народної архітектури та побуту у Львові імені Клементія Шептицького відкрили виставку «Етнічна палітра Закарпаття» в музейних збірках Ужгородського скансену. На виставці можна буде побачити чимало цікавого. Комплекти традиційного жіночого та чоловічого народного вбрання населення краю гуцулів, бойків, лемків, долинян. Авторські роботи майстринь-вишивальниць, авторську збірку виробів народних майстрів-гончарів. Лемківська ноша. Лемко зі США Василь Джула подарував свою колекцію традиційного вбрання музейному комплексу «Лемківське село», що в Монастириськах. У цій колекції 127 експонатів, серед них 11 повних лемківських строїв, а також сорочки, спідниці, фартухи, хустки та очіпки. Частина колекції – це оригінальне вбрання з різних регіонів Лемківщини. Є чимало точних реплік на традиційне вбрання, які пошив сам Василь Джула. Йому зараз 75 років, цю колекцію він збирав та шив впродовж життя, працюючи костюмером у Голлівуді. Також він знаний лемківський фольклорист та етнограф. Колекцію лемківських строїв в музейному комплексі «Лемківське село» експонуватимуть до кінця червня. Лемківська пісня. Пісні про імміграцію, котра розпочалася в останньому десятиріччі 19 століття, є цікавим феноменом, що виник після вимушеної розлуки лемків з рідним краєм, домівкою і зустрічі з чужиною, куди їхали люди з вірою на поліпшення своєї долі. Цей шлях був непростим. На віддалі від свого дому та землі виникає усвідомлення їхньої цінності. Коріння кличе. Такими настроями пронизана вся емігрантська пісенність. Емігрантські пісні – рідкість у збірниках українського фольклору ХХ століття. Вони унікальні в побуті. Час їх творення в основному перше десятиріччя ХХ століття. Найвідоміша в наших теренах пісня «Полетів бим на край світа». Також ви можете послухати пісню, яку ми співаємо на лемкоспівах, «А Боже мій істов Гамериков». А Боже мій істов Гамериков, іде до неї нарід превеликий, я би пішов, але младий ще, і сам не знам, си мій Бог дасть щастя. Також є гарна заробітчанська пісня «Добрі в Гамериці». Ця пісня маловідома в Україні, але дуже знана у Польщі. Її виконує відомий гурт оркестра Святого Миколая, також Гудаци і Дозбайка. Можете послухати їх у Ютубі. Побесідуємо. Ну і в нас прийшло літо, ми не можемо вступати в літо без лемківських слів на цю тематику. Май – це прикраса хати на зелені свята. Русаля – це зелені свята безпосередньо. Я думаю, що всім лемкам відомий фестиваль, який проходить в Дзендранові від Русаля до Яна. Так, від зелених свят до Івана. Півонія – це піон, рум'янок, польова ромашка, блават – це волошка. І слово, яке мені дуже подобається, я сподіваюся, літо буде тепле і ми будемо мати можливості його використовувати теж, це морська вовня. Це морська хвиля. Також хочемо нагадати, що ми є у всіх соціальних мережах. Ми є в Ютубі, ми є в Інстаграмі, ми є в Твіттері, ми є в Телеграмі, ми є в Фейсбуці, ми є на Патреоні навіть, де нас можна підтримати. Для того, щоб наші відео були кращої якості, щоб звук був кращий, щоб вигляд, можливо, був кращий, нам також часом потрібні і гроші. Дякую, тому підтримуйте нас, будь ласка. І це, напевно, всі новини. Побачимося вже через місяць.
Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, откаль ваше дідове. Я думаю, Богдан там подивиться, може щось повикидати. Folk Songs of Ukraine. Кінець.